Вітаю вас, шановні користувачі порталу Освіта онлайн. На минулих уроках ми розглядали тему «Дієслово», а зараз перейдемо до розгляду особливих форм дієслова. Даний цикл уроків присвячений дієприкметникам. Отже, почнемо. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом. Наприклад, намальований. Такий, що його намалювали або побачений, тобто його побачили. Відповідає на питання, який, яка, яке, які, змінюється за родами, числами, відмінками. Стоїть у тому ж роді, числі, і відмінку, що й іменник, із яким е, даний діаприкметик пов'язаний. Має такі самі відмінкові закінчення. Так, Як і іменник. Наприклад, сивіюче волосся, сивію чого волосся, сивію чому волоссю, сивію чим волоссям. Дієприкметник поєднує в собі деякі граматичні ознаки як дієслова, так і прикметника, що відбито в його назві. Так? Дієприкметник буквально означає прикметник, що діє, або перебуває в дії. Із дієслівних рис йому властиві такі, давайте розглянемо. Це категорія часу. Тобто він може бути теперішнього часу. Наприклад, діючий, сивіючий. Може бути минулого часу, наприклад, замерзлий, посивілий. Далі від дієслова. Категорія виду і стану. Наприклад, доконаного виду дієприкметник прочитаний. А недоконаного виду дієприкметник народжуваний. Вид дієприкметника залежить від того дієслова, від якого його утворено. Якщо дієслово було недоконаного виду, то і дієприкметник буде недоконаного. Порівняйте, будь ласка, запланувати так, дієслово, і дієприкметник запланований. Вид доконаний, звісно. так? А планувати так, інфінітив? дієприкметник буде планований. Це, звісно, недоконаний вид. Дієслівною ознакою дієприкметника є і те, що він може керувати іменником. Наприклад, залиті сонцем гори, залиті чим сонцем. Так, Питання від дієприкметника до іменника. Також дієприкметник може мати при собі обставинні слова. Наприклад, написаний давно, одержаний Вчора. Як прикметник. Дієприкметник виражає ознаку предмета та змінюється за родами, числами та відмінками. Наприклад, дієприкметник написаний в однині матиме таку ж саму парадигму, що й прикметник твердої групи, ну, наприклад, зелений. От порівняйте, будь ласка. Називний зелена ковдра написана стаття. Родовий – зеленої ковдри написаної статті. Давальний зеленій ковдрі написаній статті. Знахідний. Бачу кого що, зелену ковдру, написану статтю. Орудний, ким чим, зеленою ковдрою, написаною статтею. І місцевий на зеленій ковдрі на або у написаній статті. Утім, на відміну від прикметника, який називає сталу або постійну ознаку предмета, так, зелений сад, так, сад зелений завжди чи певний відтинок часу. так, Дієприкметник називає ознаку за дією, тобто динамічну, так, зеленіючий сад. Він зеленіє цей сад так, в момент мовлення, так, тобто зараз. Отже, давайте виконаємо тестове завдання. Дієприкметники наявні в усіх словосполученнях, окрім варіант А. Змужнілий юнак. Так, змужнілий. Значить, від слова змужніти, звісно, так, або юнак, який змужнів. Так, це дійсно дієприкметник. Далі варіант Б. Існуючий лист. Так, існуючий. Слово утворене від дієслова існувати. так, Тобто лист, який існує, значить, звісно, це дієприкметник. Далі В. М'який захист. Звісно, що м'який це не дієприкметник, тому що тут ніякої вказівки на дію немає. Це просто прикметник. Варіант В нам підходить. Варіант Г опрацьований матеріал. Так, Від дієслова опрацювати. Так, тобто матеріал, який опрацювали. Значить, це дієприкметник. І варіант Д. Вирішені тести. Так? Тобто тести, які вирішили. Отже, віддіє слова вирішити. Таким чином, нам підходить варіант В. Продовжуємо наш урок. Дієприкметник виконує синтаксичну роль означення або присудка, а саме іменної частини складеного іменного присудка. Давайте розглянемо приклади. Освітлена сонцем кімната здавалася Юркові казковою. Головне слово кімната, так? А кімната яка? Освітлена сонцем. Ну, тут у нас є дієприкметниковий зворот, про який ми поговоримо на наступному уроці, так? Значить, Але тут є дієприкметник, так? Освітлена. Він діє слово освітлити або освітлювати. так? Значить, дивимося, кімната яка, «Освітлена», значить, це означення. Ще один приклад. Долітають завмираючі звуки музики. Хто що, звуки, так? звуки, які завмираючі, так само, як і прикметник. так? Дієприкметник залежить від даного іменника. Значить, завмираючі – це дієприкметник означенням виражений. Далі, ще один приклад. Блищала, обледеніла, ковзанка. Так? Хто що ковзанка, що робила блищала, а ковзанка яка? Обледеніла. Означення, так? Далі На дворі кружляло опале листя. Листя, яке опале, так, від дієслова опаст. Так, ем, ще один приклад. Цвіла приморожена осінь. Так, осінь, яка приморожена, так? Від дієслова приморозити. Розглянемо приклади присудків, коли дієприкметники, в нас присудки. Людина народжена для щастя. Значить, дивіться, ми ж не кажемо, людина яка народжена. так? Ми кажемо, якщо в нас дієприкметник або прикметник стоїть після іменника, так? то він в нас виражається присутком. Ну, якщо немає дієслів ніяких. Значить, що в нас буде? Хто що людина є народжена так? для щастя? Тобто, народжена.